Привіт, друзі! Сьогодні буде особливе відео. Ми поговоримо про те, яка пряжа підходить для в'язаних іграшок за складом, за фактурою, чим вони відрізняються, які плюси і мінуси. І я покажу вам свої запаси. Це цілий відділ шафи, де в мене зберігається пряжа в коробках за видами. І в кінці ми зважимо все це і дізнаємося, скільки кілограмів натхнення у мене вдома. Пропоную спочатку поглянути, як можна класифікувати сучасну пряжу для в'язання іграшок. Її можна спочатку виділити за характеристиками, такими як склад волокна, товщина нитки, фактура, колір і функціональність. За складом можна виділити таку популярну пряжу, як акрил, бавовна, напівбавовна, вовна-напіввовна, бамбук, віскоза чи льон, плюш, велюр і всіляка фантазійна пряжа типу букле, травички, софті, ну і така інша. Почнемо з акрилу. Це, мабуть, найпопулярніший і найбюджетніший варіант пряжі, з якого починають дуже багато майстринь. Його основні плюси – це ціна, величезна палітра кольорів і те, що його можна купити практично в будь-якому магазині. Акрил легкий, яскравий, легко переться і швидко сохне, але є і мінуси. Він може кошлатитися з часом і ще не такий приємний на дотик, як натуральні волокна. Для іграшок акрил підходить добре, особливо якщо ви тільки вчитеся. В своїй практиці я зараз використовую акрил для в'язання пробних таких чорнових заготовок і деталей, які допомагають мені зробити схему і трошки заощадити на матеріалах. З акрилу добре виходять як іграшки, так і подушки і інший різний декор. Але для в'язання маленьких деталей, де дуже важлива чіткість петель, краще все ж обирати інший трохи склад. Чиста бавовна – це класика. Іграшки з неї тримають форму, виглядають акуратно, кольори зазвичай насичені і не линяють. Головний плюс – це натуральність. Тому багато хто обирає саме бавовну для дитячих іграшок. Але є нюанс. Бавовна менш еластична, ніж акрил, і може бути більш жорсткою у в'язанні. Для когось це плюс, бо будуть петельки рівніші, а для когось буде мінусом, бо руки будуть швидше втомлюватися. Зате результат з бавовни завжди виглядає професійніше. Далі напівбавовна. Це моя особиста любов, бо вона поєднує найкраще від двох світів, як то кажуть. Від бавовни це гарна форма, міцність і натуральність, а від акрилу м'якість і доступність у ціні. Такі нитки легкі у в'язанні, підходять і для новачків, і для досвідчених майстринь. Іграшки з напівбавовни виходять м'які, приємні на дотик, не надто важкі. І це, мабуть, один з найуніверсальніших варіантів для амігурумі. Тепер вовна і різні вовняні суміші. Це пряжа вже для більш таких особливих іграшок, бо вона така тепленька, фактурна, дає виробам особливого характеру. Але має свої особливості. Може колотися і ще не завжди безпечна для маленьких дітей, бо волокна можуть випадати. Я б радив вовняну пряжу використовувати більш для декоративних іграшок або колекційних виробів, які не будуть активно використовуватися у грі. Бамбук і віскоза – це вже більш такий рідкісний варіант, але він іноді дуже виручає. Такі нитки дуже блискучі, їх добре використовувати для окремих деталей, наприклад, в'язати якийсь одяг, шарфики чи, можливо, аксесуари, але в'язати ними достатньо складно, бо вони слизькі, можуть заплутуватись. Як для основної пряжі для іграшок, я б їх не використовував, а лише радив би використовувати як акцент. Це було б ідеально. І, звичайно, окрема категорія – це плюшева та велюрова пряжа. Це хіт останніх років. З неї виходять великі такі м'які іграшки, які обожнюють діти. Вони дуже тактильні, приємні і навіть дорослі не можуть пройти повз. Але з плюшем є нюанс. Можуть губитися петлі, тому працювати треба дуже уважно. І це може бути складно для новачків. Пряжа погано піддається розпусканню. І ще одна така річ, що така пряжа дуже швидко витрачається, тому великі іграшки можуть вимагати більшої кількості мотків. Є ще й різні фактурні пряжі, такі як травка, там є букле,
є нитки з ефектом хутра. Ось, їх використовувати можна як основні, і вони дуже чудово підходять для окремих деталей, таких як там гриви в конячки, волосся для ляльки, там, чи якихось інших пухнастих хвостиків. Ну, тут варіантів безліч. З такою пряжею, звісно, якби працювати дуже важко, бо не видно петлі. Але її завжди можна скомбінувати з якоюсь базовою основною пряжею, щоб іграшка виглядала ще вдаліше і гармонійно. Як ви вже помітили з моїх запасів, то пряжу ще можна поділити на товщину, це тонкі, середні і товсті нитки. Ну, тут, я думаю, зрозуміло, що для мініатюри це буде тонка нитка, більш товста для більш великих іграшок. За фактурою матові, глянцеві, плюшеві і пухнасті або ворсисті. За кольором можна поділити як однотонна пряжа, меланж або секційна, і пряжа з градієнтом, тобто це будуть там плавні переходи і дуже ефектні вироби. Але таку пряжу важко підібрати під конкретний розмір іграшки, бо це буде як ефект несподіванки, бо буде вимальовуватися непередбачуваний малюнок. За функціональністю можна поділити на гіпоалергенну, зносостійку і легку у догляді. Отже, як бачите, пряж для іграшок насправді існує багато, і вибір залежить лише від того, що саме ви хочете зробити. Якщо потрібна універсальність, беріть напівбавовну. Для чітких якихось таких іграшок, які тримають форму, обирайте бавовну. Для експериментів можна використовувати акрил. Для об'ємних ведмедиків – плюш. Для оригінальних деталей підійде фактурна пряжа. І ще хочу додати важливу річ, що практично всі схеми для іграшок, вони універсальні. Немає такого, що майстер-клас пишеться виключно під плюш чи тільки під бавовну. Ви можете взяти будь-яку схему і зв'язати її з тієї пряжі, яка вам подобається, або яка є у вас під рукою. Різниця буде у зовнішньому вигляді і в розмірі готової іграшки. Наприклад, з бавовни це вийде маленька акуратна іграшка, а з плюшу це вже буде величезний м'який ведмедик, і це все за однією ж схемою. Тому не бійтеся експериментувати. Якщо вам сподобався майстер-клас, а підходящої пряжі немає, сміливо беріть те, що у вас є. В результаті ви все одно отримаєте унікальну іграшку. Ну і звісно, переходимо до найцікавішого огляду моїх всіх запасів. Зараз для зберігання моєї пряжі в мене виділена ось вся ця половинка шафи. І все це неподобство всередині виглядає якось так. На верхній поличці в мене там залишки плюшки, велюру і найчастіше, яку я використовую, напівбавовна. Тут в мене акрил. Там в коробці ззаду 100% напівбавовна я брав колись для ляльок, але так і не почав нічого робити. Там є шкарпеткова пряжа, тут в мене недоробки. На цій поличці дві коробки з сумішю вовни. Тут залишки фантазійної пряжі, в цій коробці в мене тоненька бавовна. Ну і тут в мене дві коробки, одна з джинсом, друга з алізе, також напівбавовна, залишки плюшки. І там в мене ті дві коробки в мене з недов'язами і пробними зразками, і також там лежить в мене залишки плюшки і напівбавовна. Я, звісно, намагався навести якийсь лад, але в творчих поривах все знову виглядає дуже заплутано і не завжди лежить все на своїх місцях. Так як я більшість своїх іграшок в'яжу з напівбавовни, тому в мене її найбільше. Дві коробки з джинсом, ще з ним ось 3 пакети. В тій коробці невеликій там в мене Alize Bella. І ще одна коробка з Alize Cotton Gold. Склав першу піраміду з коробок. І маємо на вагах 4 кг 24 грама. Тепер складаю все, що в пакетах. І ще маємо 1,5 кг. Це в мене тоненька бавовна. Одна коробка в мене з тілесними кольорами. Це я колись хотів протестувати різну пряжу за товщиною для в'язання ляльок. А ці всі різнокольорові залишки
я використовую для в'язання або іграшок в мініатюрі, або одягу. Ну і загалом виходить цього добра. В мене ще на 2 кг майже 300 грам. Акрилу в мене небагато. Це в мене якісь залишки ще від найперших моїх проєктів. Тут деякі я купував просто для того, щоб з них в'язати експериментально деталі. Всього акрилу в мене виходить 660 грам. Також багаченько в мене це завалялося ще вовняної пряжі та напіввовняної. Там в мене залишки мохерів. Тут ангорка мохери, є такі мохери, є ось нетронута в мене ще шкарпеткова пряжа, залишки пряжі з АТБ і такий цілий невеличкий куточок складу на Копариш. Ну і загалом цього добра в мене ще на 2700. З плюшки в мене тут залишків небагато. Там ось залишки з мого тигра, що я в'язав. Це залишки з ведмедика, якого я в'язав подрузі. Ці 2 моточки я купляв, щоб зробити ведмедика, але щось в мене так і не дійшли руки. Ну і також тут зберігається в мене тоненький велюр, меховушка Тедді і 2 ось таких наборчика. Так, ось ще забув вам показати, бо щойно знайшов пакет з ними. Це в мене 3 велюри, міховушка і лебединий пух. І загалом тут виходить ще 2700. Ну, я дістав для вас останній пакет свій з фантазійною пряжею. Тут у мене різні види травички та 2 моточки мінку. Кожну я зберігаю в окремому пакетику, бо вона занадто слизька і дуже швидко сплутується. І трошки залишків софті. І 1 моток софті плюс. І це ще тут у мене на 677 грам. Ну а тепер разом давайте це все підрахуємо. Так, загалом виходить ось 14 кг 635 грам. Але від цієї цифри ще давайте віднімемо 11 коробок з середньою вагою десь грам 200. І загалом маємо, що в моїх запасах зберігається 12 кг 435 грамів пряжі. Ви уявляєте взагалі, скільки в мене тут майбутніх іграшок? Мені здається, це навіть більше, ніж я встигну використати за рік. Ось такий в мене скарб. З однієї сторони це мій запас натхнення, а з іншої це невеликий виклик, бо треба ще це все якось колись використати. А тепер мені цікаво, з якої пряжі ви любите в'язати іграшки найбільше. Чи пробували ви в'язати з плюшу або вовни? І напишіть в коментарях, як ви зберігаєте свої запаси. Можливо, я щось запозичу у вас. Якщо ви наважитеся порахувати і зважити свій скарб, то обов'язково пишіть, також цікаво. Можливо, у вас ще буде більше, ніж у мене. Дякую, що подивилися, і до зустрічі у нових відео.